Ще 3 пацієнтів з коронавірусом виявили в Одесі, серед них сімейна пара. Один із захворілих надійшов до інфекційної лікарні 17 березня, наступного дня відправився на самоізоляцію, а вже 25-го з ознаками пневмонії був знову госпіталізований. Зараз його стан середньої тяжкості. А ось сімейна пара, яка прибула з Італії, по допомогу звернулася 18 березня. Женщина была госпитализирована, находилась до 23 марта в отделении инфекционной больницы с пневмонией. Мужчина ушел домой на самоизоляцию с признаками ОРВИ. 23 числа эта семейная пара, жена ушла домой, потому что у мужа ухудшилось состояние, сегодня он совершенно стабилен. Признаки вирусного заболевания без признаков пневмонии. Находится тоже под контролем. Таким чином, загальна кількість інфікованих в Одесі наразі зросла до 4. У вівторок COVID-19 підтвердили у 24-річного хлопця, який близько 2 тижнів тому повернувся до України зі США. Зараз у місті 2000 експрес-тестів, проте однозначну відповідь на наявність вірусу дає лише ПЛР-діагностування, яке проводять у Києві. Звідти дані вже надходять до регіонів, і лише тоді випадок потрапляє до офіційної статистики. Приближается к Украине, нормально звучит?